Розгляд та затвердження десятка програм, впорядкування майна комунальної власності та бюджет стали об'єктами уваги депутатів Хустської районної ради під час 20-ї сесії. Це і дорога, це і підведення газу, це і робота освітніх закладів, це і робота об'єктів культури, це і робота адміністративних будівель і корпусів. Тому радий, що депутати вертаються до плідної роботи. Що торкається роботи навчальних закладів, тому, бачите, група депутатів, два депутатські запити безпосередньо направлено на те, щоб узнати, чому саме і що призупинило роботу навчальних закладів. Ми розуміємо, що із 1 лютого піднялася ціна не тільки на подачу газу, не тільки на транспортування газу, але і за сам спожитий газ. Тому ось ці наболілі питання якраз обговорюються депутатами. Принципово важливою для Хустського району зараз є концепція реалізації медичної реформи. Саме з цим була пов'язана левова частка проєктів рішень, яку підтримали районні депутати. І амбулаторії, і вторинна ланка, вони відносилися підпорядкування Хустської районної державної адміністрації і до відділу охорони здоров'я. Зараз в процесі реформування ми створили первинну ланку, це сімейні лікарі, і у нас укладено біля 60% населення декларацій з відповідними лікарями на медичну послугу. Якщо на сьогоднішній день тільки за направленням сімейного лікаря, ми повинні з вами звернутися до більш фахової медичної допомоги вторинної ланки, то, на превеликий жаль, у нас не є достатнього діагностичного обладнання. Кожен зараз лікар, який приймає пацієнта, він повинен мати комп'ютеризоване робоче місце, тому що безпосередньо лікарня буде отримувати кошти за надану послугу від Служби здоров'я України. За словами очільника районної ради, є всі шанси успішно реалізувати медичну реформу у Хустському районі, адже зараз активно реалізується ціла низка реконструкцій та будівництв медустанов.